Темні вулиці, будинки та люди, які поспішають у своїх справах. Стандартна картина останніх днів суворої економії електрики. У поліції кажуть, заощадження – це правильно, але треба пам'ятати, що у темряві дорожній рух стає більш небезпечним. Іноді водії просто не бачать пішоходів. Раньше ти мог зрозуміти, що пішохід, наприклад, йде через дорогу або вдоль дороги, а зараз ти не розумієш, ти не бачиш, тільки приходиться дуже напряжено їздити за рулем і учитувати намного більше факторів, ніж раніше. І тут важливу роль відіграє одяг пішоходів. У темному людей майже взагалі не видно водіями. Це найнебезпечніший варіант, тож чим світліші кольори, тим безпечніше. Наприклад, у білому одязі, як у пані Гани, пішохід стає помітним за 50 метрів. Це для нічних походів. Курточка. Дійсно, так... Дійсно, я не вдіваю темний одяг із-за того, щоб більше мене бачили. Втім, іноді і цього недостатньо, тому фахівці радять пішоходам прикріплювати на одяг спеціальні світловідбиваючі елементи. Тоді водії можуть помітити людину на відстані 150-300 метрів, тобто ризик потрапити під колеса знижується в рази. Вона працює так, що світловідбивач отримує світловий поток і під тим же кутом повертає цей світловий поток в поле зору водія. В такому випадку водій може заздалегідь побачити пішохода та вжити заходів до зупинки чи уникнення наїзду. Світловідбивачі або флікери – це різноманітні наліпки, стрічки, браслети. Вони відносно дешеві, придбати їх можна в магазинах канцтоварів чи в інтернеті. Прикріплювати їх рекомендують на верхню частину тулуба або на головний убір. Щодо дітей, це взагалі повинно бути обов'язковим. І в більшості країн Європи це є обов'язковим. І це вкрай важливо, оскільки дитина, її важче помітити ще й через зріст її. Маленькі. В першу чергу про це повинні потурбуватися саме батьки. Ну, якщо не встигли придбати світловідбивачі, то переходячи дорогу, можна принаймні ввімкнути ліхтарик на телефоні, як це робить пані Анжеліка. Пожалуйста, отак я йду і освіщаю собі путь, щоб тебе було видно. Чоловік може десь задуматися, водителі особливо. Що ж до домашніх тварин, які у темряві зненацька можуть вибігти на дорогу, то для них рекомендовано придбати спеціальні ошейники, які світяться. Це Яшенька. В нього така LED-ошейничок, який заряджається через USB. Ось ми надягаємо, коли темно, щоб його відпускати, тому що він у нас дуже маленький. Його можна не побачити. Ну і звісно, на темних ділянках дороги про безпеку мають подбати не лише пішоходи, а й самі водії. Рекомендація до водіїв, а вже це обрання безпечної швидкості. Недопустимо, а саме безпечної. Тобто, чим гірше видимість, тим меншою має бути швидкість. До речі, від сьогодні всі ці рекомендації набули більшої актуальності, адже з переходом країни на зимовий час темніти на вулицях почне на годину раніше. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.